Одна жінка загинула, восьмеро людей поранені через ракетний удар по Павлограду на Дніпропетровщині. Більше про наслідки цієї атаки розкаже кореспондентка Інна Таранець. Вона на зв'язку зі студією. Інно, то наскільки серйозними є влучання ворожих ракет, якого лиха наробили окупанти на Дніпропетровщині? У третій ночі жителі Павлограду сьогодні почули декілька вибухів. Над містом виникла заграва. Російська армія вдарила по місту ракетами, пошкодила одне підприємство. На ньому почалася пожежа. Масштаби руйнувань поки що з'ясовують, але рятувальники вже встигли приборкати вогонь. Також у місті зруйновано 7 приватних будинків і ще 50 будинків понівечені. Через вибух одна людина загинула, 8 людей отримали поранення і вони перебувають у лікарні. У нас є коментар надзвичайників, я прошу пряму мову. Внаслідок обстрілу загинула 79-річна жінка та попередньо 8 людей постраждали. 2 поранених шпиталізували до лікарні. Це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство, там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано 7 приватних будинків та ще 50 понівечені. Побиті кілька господарських споруд та автомобіль. І поблизу місця обстрілу поліція наразі розгорнула намети. Там приймають звернення потерпілих від ракетного удару. Також заявою можна звернутися до відділень поліції або на лінію 102. І тим часом на місці вибуху вже працюють енергетики, вони відновлюють пошкоджені мережі. Поки що це вся інформація. Дякую, Інно, бережіть себе, будь ласка. Інна Таранець була з нами на зв'язку і почули ми, і побачили, власне, що на наслідки ракетного удару по Павлограду – це Дніпропетровщина. Вибухи